Мешканці будинку на вулиці Галицькій, 37 в Тернополі скаржаться на перекопаний дитячий майданчик без гойдалок. Оксана Ліщук каже, на початку осені тут ремонтували тепломережу. Після цього дитячий майданчик ніхто не відновив. Протягом вже майже 5 років розривають, приходить весна, риють, приходить літо, риють, приходить осінь, риють. Оце все залишають в такому стані. Діти наші не мають де гуляти. Які вони труби за 5 років 3 рази риють чи в рік перекладають, нам невідомо, це вже можна було труби до Львова докласти. Вони тут шукають історичне поселення, я так думаю, бо інакше я не можу пояснити їхні дії. Постійно рити, рити і рити, і тако залишати в такому стані дитячий майданчик. Люди двічі зверталися до Тернопільської міськради, розповідає мешканка будинку Юлія Кметик. Отримали відповідь, що благоустрій на дитячому майданчику мають виконати до 10 листопада. До сьогоднішнього дня так, мало бути при умові, якщо будуть сприятливі погодні умови. Погодні умови сприятливі були. Надалі сумніваюся, що ці сприятливі погодні умови будуть. Відповідно, вже точно нічого не буде це робитися. Вони чекають зими, поки сніг впаде, і в них буде нова, як сказати, відмазка, сказати, погодних умов нема. За благоустрій території на цій вулиці відповідає приватне підприємство «Тернопількомсервіс». Директор підприємства Юрій Вересюк каже, гойдалки на майданчику встановлять після того, як отримають від працівників «Тернопільміськтеплокомуненерго» схему розташування тепломережі. Що можна зробити? Як ви бачите цю територію, тут фактично нема іншого місця, де встановити його. Тому десь було прийнято рішення про те, що спільно ми створимо комісію з управлінням житлово-комунального господарства, теплокомуненерго і представник управителя, де чітко розмежуємо, де можна встановлювати, де не можна. Наскільки ви бачите цю територію, труби від нас йдуть з правої сторони і вони ось сюди виходять. Я думаю, що все-таки та частина, ну це детальніше має свої мережі, показати теплокомуненерго, що можливо встановити ці елементи десь з краю, в тих частинах, які не проходять під якими комунікації. Отаким чином. Щодо нас, безпосередньо ми готові 1-2 дні приступити до виконання робіт. Це монтаж по-новому гойдалки, одної такої качельки гойдалки і відновлення пісочниці, вона вже в нас є. Розрівняють землю на майданчику і встановлять бордюри до кінця тижня, розповіла речниця Тернопільміськтеплокомуненерго Ольга Псуй. Тарас Бурак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.